Мої вітання. Інформаційний випуск новин про найголовніші події Закарпаття за 13 грудня уже готовий до вашої уваги. У студії Олександра Балох. Сьогодні ми говоримо про таке. За кордон. Гідна оплата праці. Громадські слухання. Земля для солдатів. Святкування Нового року. Інший бік медалі. Надзвичайна ситуація. Порятунок нелегалів. Відкрили пам'ятник. Ліквідатори аварії на ЧАЕС. Малюнки в АТО, підтримка воїнів, допомога поруч, тварин підгодовують. Автодорога Мукачево-Берегово матиме 4 смуги уже за 24 місяці. Таку ініціативу планують у рамках будівництва об'їзної дороги навколо Берегова. Служба автодоріг Закарпатської області запевняє, що документація буде готова уже в лютому, тому у березні може оголосити тендер. Взагалі ж, якщо не буде затримок із фінансуванням робіт, спорудження цього відрізку автошляху мають завершити за 2 роки. За словами радника голови Державного агентства автодоріг, нині ця траса доволі вузька. Тому її треба розширити ще додатково на 2 смуги. Це дозволить збільшити пропускну можливість автошляху для вантажного транспорту, скоротити час руху. Взагалі розбудова цієї автомобільної дороги дуже важлива для України, бо саме вона стане найкоротшим шляхом до Угорщини. Фінансування ремонтно-будівельних робіт здійснюватиметься за рахунок кредиту уряду Угорщини загальною сумою у 50 мільйонів євро. У четвер мукачівські перевізники на знак протесту зупинять рух громадського транспорту. Про це йдеться у зверненні перевізників Мукачева до міського голови. Акція відбудеться 15 грудня, а рух пасажирського транспорту призупинять із 10 до 16 години. Протестувальники обурені через те, що їм попри неодноразові звернення і досі не виплатили компенсацію за перевезення пільговиків. Нагадаємо, з початку року держава відмовилася фінансувати безкоштовний проїзд пільговиків і передала такі права органам місцевого самоврядування. Медики Закарпаття масово виїжджають за кордон. Через низькі зарплати кращі українські фахівці змушені покидати країну у пошуках гідної плати своєї праці. Наприклад, у Словаччині та Чехії лікар-початківець отримує близько 900 доларів на місяць. Сусідні Угорщина та Словаччина з радістю приймають молодих фахівців, з якими у них самих великі проблеми. У Берегівській районній лікарні катастрофічно не вистачає персоналу. Із початку року звільнилися більше сотні працівників. Про цю проблему більше Анна Товт. Звільнення державних працівників – тема, яка останнім часом активно обговорюється пресою. У Берегівській лікарні розповіли, скільки медичних працівників, зокрема й лікарів, звільнилося за останній час. Звільнилося багато медичних працівників в цілому. І не тільки медичних працівників, а, скажімо, за минулий рік у нас звільнилося 150 працівників. Але із них лікарів було десь біля 20. От станом на сьогодні, у цьому році, у нас звільнилося 16 лікарів, а в загальному вже 107 працівників. Серед них і молодші медпрацівники, санітарки, а також технічний персонал. В принципі, лікарі багатьох профілів, це були і невропатологи, і стоматологи, це були і лаборанти, інфекціоніст, офтальмолог. Причин, чому люди звільняються, багато. Одна з головних – маленькі зарплати. Початковий лікар, скажімо, інтерн, отримує 1700 гривень. То можете собі уявити, що можна на ці кошти, як прожити на даний час. Хтось переходить на інші роботи, тому що, наприклад, навіть тут у Берегові, тому що на підприємствах зарплати в 2,5-3 рази більші, ніж у нас у лікарні. Значить, звичайно, кордон близько, і зарплати там, зарплата лікаря 850-1200 євро. Деякі можуть покинути, ви самі це розумієте. Проблем у зв'язку із плинністю кадрів поки що не було. Медичний заклад працює у звичному режимі. Цю проблему намагаємося вирішити. Значить, департамент охорони здоров'я знає про наші проблеми кадрові. Про наші проблеми кадрові знає і наша місцева влада. І всебічно намагаються там допомогти. І, в принципі, основне, щоб було забезпечені цілодобові пости, то, що у нас є. І до сих пір, слава Богу, нам вдалося це зробити. Ну, а по різним спеціальностям, звичайно, були і прийняті лікарі. Тобто звільнилося 107, але 65 було прийнято працівників. Десь хтось бере заміни, сумісництво. Таким чином ми виходимо із ситуації.
Лікарі переконані, незважаючи ні на що, пацієнти мають отримувати якісні медичні послуги, адже від роботи лікарні залежить здоров'я людей. Ми завжди забезпечували і забезпечуємо до сих пір надання цілодобової медичної допомоги. І, в принципі, з цим у нас не було проблем. Були проблеми з тим, щоб знайти тих лікарів, котрі воно… Тобто це поточні проблеми, котрі вирішувалися. Хорошими кваліфікованими лікарями не стають за один день, тож варто сподіватися, що держава більше цінуватиме тих, хто рятує життя. Гідні заробітні плати, за які можна забезпечити собі гідні умови життя – це головна проблема, через яку не лише медики, а й інші державні працівники звільняються. На заробітки змушені виїжджати не тільки медпрацівники. Ця проблема актуальна для спеціалістів майже усіх галузей, особливо у нашій області. Тож далі продовжать наші журналісти. Пані Вікторія господарює вдома одна. Жінка сама виховує 3 дітей. Чоловік – на заробітках. Чоловік мій працює на даний момент в Польщі. Їздить приблизно 3-4 рази на рік. Взагалі, звісно, що важко. Тому що 3 дітей, тому і важко. Важко, особливо тоді, коли хворіють діти. Жінка каже, за професією чоловік – вчитель. На його зарплату родина не могла прожити, тому й довелося їхати за кордон. Заробітна плата його була приблизно десь 2 тисячі гривень. І 800 гривень входило лише на проїзд, на автобус, добиратися від Шинки далеко. А 3 діток прокормити на 1200 – важко. Чоловік пані Вікторії – не єдиний заробітчанин в селі. Село Гірське невелике, усього працездатного населення тут проживає більше 200 осіб. Серед них більшість працює на приватних та державних підприємствах, інші – на заробітках. На сьогоднішній день 15 людей, які знаходяться за межами України. Заробітні плати тут же низькі, які на сьогоднішній день не зможна прожити навіть в такому військовому населеному пункті. Я мав можливість 2 неділі із робочим візитом бути в Пардубиці. І ми се спілкували з їхніми вчителями, ми се спілкували з їхніми іншими робітниками. То у них заробітна плата вчителя, початковий вчитель, який закінчив вищий навчальний заклад, так як в нас спеціаліст, то в нього 18 тисяч корон. А у нас на сьогоднішній день до 3 тисяч. У місцевому навчально-виховному комплексі вчителів, які б звільнилися і поїхали за кордон працювати, поки що немає. Вже такі думки в колективі є, що може 3 чоловік, кажуть, що на літо поїдуть. Кажуть, що інші, вони вже спілкуються із, навіть з іншими колегами з інших районів, кажуть, що там так зробили, так там зробили, і ми, напевно, влітку поїдемо, бо все йде за доларом, то скільки доларів наша зарплата тепер? За зароблені вдома гроші утримувати родину неможливо, тож іншого вибору, як їхати в іншу країну і залишати вдома рідних, у людей немає. Розмір студентської стипендії на наступний рік передбачається у межах від 1600 до 2 тисяч гривень. А визначати конкретно і контролювати справедливий розподіл будуть студентські ради. За словами прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, така стипендія невисока, однак поки що буде такою. Він також розповів, що розмір стипендіального фонду для студентів на наступний рік збільшено на 576 мільйонів гривень. В Ужгороді розпочалися громадські слухання з обговорення проекту детального плану території для розміщення індивідуальної малоповерхової житлової забудови садибного плану для учасників АТО. Минулого тижня їх перенесли, адже самі ж військовослужбовці не з'явилися. Про що говорили цього разу та чи дали цьому проекту зелене світло, розкажуть мої колеги. В Ужгороді відбулись перші громадські слухання щодо виділення близько 16 гектарів землі учасникам АТО. Ділянку в районі вулиці Загорська розподілять між 170 військовослужбовцями, кажуть в міській раді. Є певний порядок, який ми мали пройти. То вже є заключний етап, тобто громадські слухання. Якщо вони пройдуть у нас без якихось таких критичних зауважень або пропозицій, вже кінцевий результат буде затвердження на виконкомі. Після чого мають право вже надаватися земельні ділянки учасникам АТО. Проектом детального плану займався Інститут Закарпат-Дніпро-місто. Проектанти розробили не тільки сектори під індивідуальну забудову, але й виділили на території місце під будівництво соціальної інфраструктури. У детальному плані передбачали і прокладання всіх належних комунікацій. Загальна площа житлових ділянок – 10,5 гектарів.
Також прикладені там протрасовані вулиці в червоних лініях 15-10 метрів шириною, які дозволяють прокласти комунікації, централізоване водопостачання, каналізацію, газопровод від вулиці Загорської. У ході активного обговорення всіх деталей військовослужбовці переймалися, чи дійсно затверджений житловий мікрорайон дістанеться саме учасникам бойових дій. І головне, за який час вони зможуть оформити надану їм земельну ділянку. Адже, з їх слів, зробити це практично неможливо. Дехто оформлює землю вже більше року і безрезультатно. Сесія міської ради дасть рішення на виділення земельних ділянок стільки-то там, наприклад, там 170, ну нехай буде 100 учасникам бойових дій. Ну ви не будете їх оформляти рік, два, три. У тебе дали ще коли, а мені дали ще на початку 15-го року, і дотепер не міг оформити. У свою чергу чиновники переконують, оформити земельну ділянку військовослужбовці матимуть змогу через 3 місяці. Наразі ж результатом громадських обговорень стало одностайне підтримання проекту, який вже наступного тижня виносить на затвердження міськвиконкому, а в подальшому на сесію. Також в міській раді повідомляють про розробку проекту щодо ще однієї земельної ділянки для учасників АТО на вулиці Саксаганського. Мукачівщина, Іршавщина та Великоберезнянщина отримали нових керівників поліції. Заступник начальника головного управління Національної поліції у Закарпатській області Ярослав Либович представив особовому складу Іршавського відділення поліції нового керівника. Ним став Анатолій Шкерта, який до того очолював Перечинську поліцію. Полковник Либович також представив нового керівника Мукачівської районної поліції. Ним став Юрій Огняник, який до того очолював поліцію Іршава. А начальником Великоберезнянського відділення поліції призначили Олександра Бондарчука, екс-очільника поліції Мукачівського району, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. В Ужгороді на Гарячому затримали крадіїв. Підозрюють їх у скоєнні ряду крадіжок із помешкань громадян, офісів. Не тільки в обласному центрі, а й в Мукачеві. Затримали чоловіків, коли ті чистили квартири в одній із багатоповерхівок. Вилучили у правопорушників речові докази – крадену техніку. Обом домушникам по 32 роки, вони неодноразово судимі за скоєння майнових злочинів. Один із них – переселенець із Донецька, другий – мукачевець. Документування цієї злочинної групи триває. І затриманими працюють слідчі та оперативники. За фактом крадіжки з проникненням у приміщення поліція розпочала кримінальне провадження. На новорічні свята лікарі та правоохоронці працюватимуть на повну силу. Усе для того, аби вчасно надати медичну допомогу та забезпечити порядок у місті. Адже саме у цей період пляшка спиртного чине на кожному столі. Тож багато хто дозволяє собі хильнути зайвого, а відтак пацієнтів з алкоотруєннями у лікарнях більшає в рази. Про це детальніше у наступному нашому сюжеті. Новий рік більшість людей звикла зустрічати із келихом шампанського чи чаркою горілки. І якщо в будні дні у приймальних лікарень до десятка пацієнтів протягом тижня, то у святкові цю цифру можна множити на 2. Чого не скажеш про травмованих внаслідок аварії. Лікарі кажуть, останні роки таких пацієнтів за цей період майже немає. Якщо і є, то травми з власної необережності. Але попри це, на свята лікарі у бойовій готовності приймати пацієнтів. Ми готові приймати, лікувати, оперувати в залежності від ситуації, від діагнозу і так далі. Є ургентні травматологи, ургентні хірурги, всі ургентні служби будуть працювати в повному обігу. Так само будуть працювати та забезпечувати порядок у місті полісмени. Будемо залучати на Різдво, на новорічну ніч і так далі максимальну кількість нарядів, тому що люди святкують, відпочивають, щоб максимально безпечно вони могли собі відсвяткувати як новорічні, так і різдвяні свята. Головний нарколог області Василь Кручениця каже, в звичайні дні на лікування до наркодиспансеру надходить більше пацієнтів, ніж після свят. Та додає, краще не зловживати спиртними напоями, особливо тим, хто за кермом. Тут не лише йде мова про стан сп'яніння, а йде мова про різні стани, коли водію не можна сідати за кермо. Це, наприклад, повищений тиск. Це люди, які мають гіпертонічну хворобу, їм дуже треба чітко слідкувати за показниками тиску, тому що не завжди вони можуть сідати за кермо. Саме тому і лікарі, і правоохоронці в один голос закликають громадян споживати їжу та напої помірно. Тим самим обезпечити себе та оточуючих від негативних наслідків святкування.
На суму понад 260 тисяч оштрафували упродовж тижня споживачів, які крали електроенергію. Про це інформує Закарпаття Обленерго. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення виявили у Мукачівському та Рахівському районах. По 9 та 5 порушень відповідно. Найчастіше незаконно споживали електроенергію шляхом пошкодження та зриву пломб на засобі обліку та втручання у роботу лічильника. На фірмах та у приватних підприємців крадіжок виявили у 9 районах, із яких найбільше у Перечинському. Це 2 порушення. Також упродовж минулого тижня комісіями з розгляду актів про порушення правил нараховано штрафів на більше ніж 260 тисяч гривень. 11 грудня прикордонники Мукачівського загону затримали 2 громадянок В'єтнаму, які нелегально перетнули державний рубіж. Тікаючи, жінки провалилися під кригу. Прикордонникам довелося їх рятувати. На лінії державного кордону був Євгеній Пасічник, який розкаже деталі у наступному сюжеті. 11 грудня ввечері 2 громадянки В'єтнаму намагалися нелегально перетнути державний рубіж. Як тільки жінки помітили прикордонний наряд, почали тікати в напрямку кордону через канал Чорунда, провалились під кригу і почали тонути. Почувши крики про допомогу, працівник прикордонної служби кинувся їм на порятунок. Ми виявили безпосередньо в самому каналі в воді 2 молодих жінок, які вже знаходились якби в охолодженні. Тобто вже не створювала ніяких рухів, тільки якби подавали звуки. Оскільки угорський берег каналу більш пологий, жінок пан Тарас витягнув на суміжну сторону. Я, значить, дістався першим із води, зробив якби пролаз в кущах і хащах. Після цього я одну із потерпівших дістав і власноруч на руках дуже швидко доставив на пункт пропуску Лоняс. Незабаром прибув і угорський прикордонний наряд, який надав жінкам першу медичну допомогу спільно з українськими прикордонниками. Надав безпосередньо першу медичну допомогу, а саме здійснив розтирання рук, ніг, після того, як її якби вилучив, роззув і знявши з неї одяг. Після цього вже представники прикордонної поліції суміжної сторони викликали швидку допомогу. За кілька хвилин угорські прикордонники повідомили про затримання на цьому напрямку 4 громадян Індії, які встигли перетнути державний кордон. Перешкоду, що заважала проїзду з вулиці Володимирської на вулицю Драгоманова в Ужгороді, прибрали працівники відділу муніципальної поліції та департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Уже вкотре жителі міста самовільно обмежили там проїзд. Якщо раніше встановлювали шлагбауми, бетонні блоки, то зараз перегородили вулицю камінням та глиною. Усе це напередодні ліквідували, адже самовільне обмеження руху порушує правила благоустрою і створює небезпеку. У разі надзвичайної ситуації екстрені служби не зможуть проїхати. Електронні табло на автобусних зупинках в Ужгороді, що встановили у липні цього року, а повноцінно почали працювати наприкінці жовтня, не функціонують. Вказівник із інформацією номера маршрутного таксі та часу його очікування зламався, не попрацювавши навіть місяця. У міськраді повідомили, що зупинку спровокували проблеми із живленням. Однак, коли електронні носії інформації запрацюють, знову невідомо, як і те, коли вони почнуть роздавати обіцяний Wi-Fi. Боржавська вузькоколійка простоює. Третє за місяць ламається локомотив. Останній рейс локомотив здійснив минулого четверга в неділю, 11 грудня, і в понеділок, 12 грудня, рейсів не було, що завдало незручностей жителям кількох сіл Іршавського та Виноградівського районів. Коли відремонтують локомотив Боржавської вузькоколійки, що в народі називають Анця Кушницька, невідомо. До слова, мережа унікальної Боржавської вузькоколійки сполучає 3 райони Закарпаття, окрім Виноградівського, також Іршавський та Берегівський. Рейси наразі відбуваються 3 на тиждень – понеділок, четвер та неділя. Соціально незахищені мукачівці можуть безкоштовно встановити котли. Відповідну програму на 2016-2017 роки ухвалила міська рада. Право на установку безкоштовного газового та електричного обладнання для обігріву мають люди, які потребують додаткового соціального захисту. А це інваліди першої та другої групи по хворобі усіх категорій, ліквідатори аварії на ЧАЕС першої та другої категорії, пенсіонери, які користуються пільгою, діти війни, багатодітні сім'ї, учасники інваліди війни та ветерани військових.
військової служби, також вдови загиблих учасників війни та бойових дій. Для встановлення безкоштовного газового електричного обладнання та систем фільтрації води газових котлів жителі можуть звертатися із письмовою заявою до виконавчого комітету Мукачівської міської ради у центр надання адмінпослуг. 26 квітня 1986 року в Радянському Союзі трапилася найбільша техногенна катастрофа за всю історію ядерної енергетики. На ліквідацію наслідків аварії на ЧАЕС були направлені люди з усієї країни, велика кількість з яких не повернулася додому. Ті ж, які таки повернулися, мали серйозні проблеми зі здоров'ям. Люди, які ліквідовували наслідки аварії, завжди залишаться в історії як герої. На їхню честь сьогодні відкривали пам'ятник. Далі Яна Шершун. 14 грудня відзначається день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Урочистості цього приводу відбулися в Чинадіїві. День ліквідатора з'явився на календарі українців у 2006 році. Самі ж учасники ліквідації нерідко називають цей день святом, адже тоді їм вдалося локалізувати найбільшу техногенну катастрофу. Згадувати ті події нелегко, зізнається Ярослав Козар, ліквідатор наслідків аварії. Пригадує, що тоді працював водієм ВТП. Я був з 24 квітня по 24 травня 87-го року. Я кажу, віддав частку свого здоров'я і виконав свій громадський обов'язок. Подякувати ліквідаторам аварії прийшли жителі Чинадієва та сусідніх населених пунктів, а також керівники району. Я би хотів би коротко ще тільки одну фразу сказати. Вам живим і тим, хто, на жаль, вже не з нами, низький уклін. Дякую вам за те, що ви зробили. Дякую всім, хто приймав участь у цих заходах, тим людям, які віддавали своє життя, які рятували нас від злого атому, який приніс багато бід. Щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи та віддячити тим людям, які ціною власного життя рятували інших, в Чинадієві відкрили пам'ятник «Дзвони Чорнобиля». В Мукачівському районі це перший такий меморіал. В Мукачівському районі не було пам'ятника, тільки у городі Мукачеві, місті Мукачеві. Але тут він ще не достроєний, не дороблений. Будемо робити ще дзвони, доробляти. Присутні віддали шану тим, хто не повернувся з Чорнобильської зони. У Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 учні долучилися до акції «Миколай для воїна», щоб підтримати тих, хто боронить нашу країну на Сході. Що малювали діти та які побажання у школярів, розкаже Євгеній Пасічник. 12 грудня в Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 провели акцію «Миколай для воїна». Учні початкових класів із задоволенням долучилися до неї. Дітки з задоволенням прийняли в цьому участь. Вони з таким натхненням малювали свої малюнки, яких вкладали тепло, світло, своє дитяче сердечко кожному воїну. Упродовж уроку учні зображали свої побажання воїнам на папері. Діти впевнені, що їхні малюнки і теплі слова неабияк підтримують наших захисників. Щоб Господь їх оберігав і в наступному році в нашій Україні був мир і злагода. Я малював на своєму малюночку Миколая, ёлку, і як Миколай ходить до людей додому, носить їм подарунки. В кожній роботі побажання миру і єдності для України. Школярі навіть присвятили військовим вірші. Зичу сонця та світлих надій, миру і втіхи на кожному кроці, також здійснення планів і мрій у прийдешньому новому році. До слова, в цій школі такі акції проводять вже не вперше. Ми вже третій рік поспіль допомагаємо, як можемо, військовим. Дітки збирають і подарунки, і малюють малюнки, і листи відправляємо на фронт. Ми вирішили провести таку акцію і відправити якісь смаколики і листи, щоб вони пораділи хоча б трошки в тих, як кажуть, земляних окопах, щоб їм було трошки на серці радісніше. Загалом школярі підготували і передали для відправки в зону АТО безліч листів і малюнків, адресованих нашим захисникам. Вітаємо вас зі святом Миколая!
В Ужгороді вже встановлюють головну ялинку області. Розмістили новорічну красуню на площі Народній навпроти обласної адміністрації. Як ми раніше повідомляли, її привезли із Рахівщини. Вік дерева – 85 років. Висота ж сягає до 20 метрів. А розмах нижніх гілок – цілих 8. У першій половині дня на ялинці вже встановили новорічну зірку та повісили кілометр святкових гірлянд. За задумом переважатиме червоний колір, адже за західним гороскопом 2017 цей рік пов'язують із роком вогняного півня. Ясінянські лісівники піклуються про диких тварин. Хоч голод жителям лісу поки не загрожує, працівники лісгоспу традиційно взимку їх підгодовують. У кожному лісництві встановили годівниці, де звірі можуть поласувати сіном, кормовими віниками та сіллю. Відвідали лісомисливське господарство мої колеги, тож більше дивіться у сюжеті. Сніговий покрив в лісі ще невеликий, тож диким тваринам знайти їжу неважко. Однак погода може змінитись кожного дня, тому попіклуватись про лісових мешканців потрібно вже зараз. У спеціальних кормосховищах лісники протягом усієї зими зберігають для тварин харчі. Тут вони не зіпсуються та не наберуть вологості. А коли є потреба, працівники лісгоспу розкладають їжу по годівницях. Ми знаходимося у розчищі Фересок біля кормоскладу, де заготовлені віники і сіно для нашої фауни. Лісової фауни, да. Воно, коли більш велика зима, тоді виноситься його по годівницях і розкладається для підгодівлі деяких тварин. Взимку, коли випадуть великі сніги, правило вже їжі не дуже так вони можуть десь здобути собі, і ми їх підгодовуємо. Територія Ясінянського лісомисливського господарства майже 32 тисячі гектарів, з них 29 тисяч вкриті лісами. З диких тварин тут живуть олені, косулі, зайці, лиси, кабани. Це слід зайці. Це він сутку тому, як пройшов, там є слід лисиці, бачите, трошки має крупний слід. Ну, він пройшов де-то. Лісівники розповідають, у 98-му через великі сніги загинула майже сотня копитних. Вони буквально опинились у сніговій пасті. Гинули тварини через відсутність їжі. Лісівники, як могли, забезпечували їх кормом, та всіх врятувати не змогли. Якщо великий сніжний покров, їм трудно доставати корм для себе. І вони, ми більше в кормі заготовляємо. Кожне лісництво заготовляє біля 5 тонн цього сіна. Потім ми заготовляємо ще кормових винників. Теж вивезли для кормлення оленів. І для кабанів ми сіємо овес, розносимо пшеницю, ячмінь, підкормлюємо таким способом. Якщо це нинішній період, то почти не треба його поповнювати сіно, тому що вони самі добувають собі природним способом. Всього лісівники змайстрували більше трьох десятків годівниць. У кожному лісництві, а їх на території Ясінянського ЛМГ-6, встановили по 5-6 таких дерев'яних конструкцій. Окрім того, не забувають тут і про поповнення лісового фонду. Обстежимо ділянку, проєктуємо проекти лісових культур, робимо, і потім закладаємо пропні площі. Якщо є підріст, робимо природне поновлення до водних достаючих порід. Но стараємося в основному хвойних порід, якщо 5-6 одиниць хвої плюс листяних, 4 одиниці листяних порід. Це бук, явір, ясінь, щоб більш вітроустойчиві було порода. І за рахунок листяних порід вони ґрунт збагачується і підвищується плодородність ґрунту. Окрім того, піклуються працівники лісового господарства про відновлення форелі стромкової. На гірських потічках вони будують річкові перепади. Під ними риба ховається під час повеней. До того ж, виконують такі перепади і протипаводкову функцію. На цю мить у мене все. Я щиро зичу вам хорошого вечора та тільки приємних новин. Дякую, що ви довіряєте. У студії працювала Олександра Балах. Нехай щастить!